Це ставок у селі Вівся Козівського району. Тут близько 20 жителів цього села та рятувальники спускають став. Серед них Михайло Сербан. Чоловік каже, щоб спустити став, потрібно 2 дні. По території. Гектар 40 сотих, якщо мені пам'ять не зміняє. А яка глибина тут? Я вже не молоденький, я тут не купався. Ви думаєте, що його зараз спустять тако? Його за нині не спустять, його ще завтра будуть спускати. Жителька Вівсі Оксана Дубова розповіла, що 21 листопада в селі був праздник. За її словами, Віктора Груб'яка бачили на танцях. В клубі був, танцював, а після того ніхто не може знати, ніхто не знає, куди він пішов, і з ким він пішов, і що з ним сталося. Оксана Дубова додає, хлопця шукають жителі 6 районів області. Бучацький, Теребовлянський, Підгаєцький, Козівський, Бережанський, Монастирицький. Всі шукають і не можуть. І вже ось сьогодні 70 десь теж з поліції поїхали туди біля їх села, де Слобода. Пішки то близько десь 3 чи 4 кілометри через поле і прийшли на дискотеку. Ми зараз у селі Вівся Козівського району, поблизу місцевого клубу. Саме тут, за словами жительки села Оксани Дубової, востаннє бачили хлопця 21 листопада. Це сусіднє до Вівсі село Золота Слобода. Звідси родом зниклий Віктор Груб'як. Сільський голова села Золота Слобода Козівського району Ігор Мидло розповів, у яких селах шукають хлопця. Всі поля вже обійшли, люди залучені ціле село і сусідні села ходять. У нас в селі, напевно, більше як 150 чоловік залучено було 3 дні. І Вівся там люди ходять, і з Ішкова приїжджали, з Росоховця приїжджали до нас люди, теж ходили. Ніхто ніде не бачив? Нічого не абсолютно. І сусідні села обійшли Тавлянського району, бо до того село Вівся межує з Тавлянським районом, Підгаєцьким. Там ті села обходили, об'їздили і нічого. Також Ігор Мидло розповів про сім'ю Віктора Груб'яка. Нормальна родина, хлопчина молодий, енергійний, в церкві біля священника прислуговував. Ще сестра є старша. На одній з вулиць села Золота Слобода ми зустріли 10 жителів, які шукають хлопця. Серед них мати Віктора Оксана Груб'як. Жінка розповідає, востаннє говорила з сином о 12:30 ночі 22 листопада. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї позвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я позвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вже йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонила. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10:01 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. А такого раніше ніколи не було? Ні, ніколи такого не було, щоб він на ніж не прийшов додому. Він пізніше, може пізніше дитина могла прийти, але щоб взагалі не прийти, такого не було. Ми цілу ніч ходили, думали, може він десь там є. А вже зранку пішли на Вівся пішки, пішли через поле дивитись, чи ні. Нема, походили там, висвали міліцію, почали то все. Версій багато. Може хтось дитину стукнув, забрав. Може дитина десь йшла в поле, упала, замерзла, не знаю. Ріст Віктора Груб'яка 150 сантиметрів. Волосся русяве. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Були відповідно направлені додаткові сили в село Золота Слобода, саме з окружних районних центрів, це Бережани, Підгайці, Теребовля. Також з Тернополя приїхали додаткові сили для того, щоб допомогти знайти цього хлопця. Проте пошуки, які тривали практично всі вихідні дні, ніяких його слідів виявлено не було. Кожного дня залучалося більше 100 людей, це разом з працівниками і Міністерства надзвичайних ситуацій, місцеві жителі, поліцейські. Крім цього, залучалися дрони, залучалася кінологічна служба. Перша версія, що він все-таки заблукав і, можливо, десь збився з шляху, зайшов не туди. Можливо, десь є в лісі. Друга версія, звичайно, що він міг втопитися в цьому озері, яке поруч знаходиться клубу. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.